Соцмережа без обмежень, та ще й від українських розробників. На теренах інтернету вже трохи більше місяця, як запрацювала вітчизняна соціальна мережа «Є своє», що активно набирає обертів та користувачів. Зараз це молодий, проте динамічний проєкт, адже автори націлилися зібрати та реалізувати не тільки те, що можуть запропонувати інші вже відомі аналоги, а й здивувати користувачів унікальними можливостями, об'єднавши купу сервісів під єдиним акаунтом. Що вже можуть отримати користувачі «Є своє» та над чим працюють розробники, далі дивіться у сюжеті. Ось ці люди – ідейний кістяк молодої української соцмережі «Є своє». Понад місяць, як вони запустили свій проєкт у велике плавання. Ідея об'єднати людей під українським брендом з'явилася навесні минулого року. Тоді під заборону потрапили російські ВКонтакті та Однокласники. І в українських айтішників виникла ініціатива зробити щось своє, альтернативне. Лейтмотив створення було це наша національна українська мережа, патріотична, свідома, ідеологічна. А друга складова цієї соціальної мережі – це торгівельний майданчик, тобто дати людям не тільки розваг, а дати людям можливість і заробляти. З того все і почалося. Розробники поставили на меті здивувати користувачів унікальними можливостями, притаманними лише цій соцмережі. Тож зараз, окрім звичайних функцій ділитися новинами, дописами, повідомленнями, фото та відеофайлами, кожен з зареєстрованих тут людей отримує можливість користуватися електронним гаманцем. Причому не тільки для купівлі або продажу товарів, не виходячи з власної сторінки. Там є квітковий сервіс, в якому вперше можна купити квітки прямо безпосередньо в соцмережі, прямо з гаманця в соцмережі, які поповнюються чи завдяки бізнесу користувача в мережі, чи завдяки його активності. Купуючи квитки на концерти через «Є своє», користувачі можуть отримати частковий або навіть повний кешбек. Та і це ще не все. Ваші друзі можуть бачити, на які події ви збираєтесь, заброньовані вами місця та купити квитки поруч із вами. Окрім цього, зараз розробники працюють над тим, аби, збираючись за кордон, кожен зі своїх міг купити квитки на літаки та потяги, а також бронювати номер у готелі в будь-якій точці світу. Все, що є в інтернеті, має бути поміщено в акаунті одного користувача соціальної мережі. Розкажу вам на прикладі звичайного телефону. Колись був кнопковий телефон, в якому була можливість лише телефонувати. Всі інші необхідні інструменти ми завжди з собою таскали окремо. Телефон, фотоапарат, годинник, будильник, інтернет. Але оця оптимізація, яка була зроблена і поміщено все було в один гаджет, набагато спростило нам життя. Аналогічно ми із соціальною мережею. За трохи більше, ніж місяць до «Є своє» приєдналися близько 50 тисяч користувачів, які вже оцінили нову українську соцмережу. Та вже до кінця літа розробники збираються здивувати їх ще більшими можливостями та сподіваються, українці оцінять переваги користування без обмежень. Валерій Бакус, Заман, АТR.